Добрий день! А як будете чесні, будете файно вчитися, нам вчителі скажуть. Тобі варто чекати сюрприз. Творити добро, поки є час, поки промінь душі не погас. Це не простий девіз, а справжнє натхнення для православної молоді Іршавщини. Співчуття до бід, напастей і всіляких людських потреб, виявляється, буває не лише словесним. Дай вам Бог здоров'я, сили, кріпості, щастя вам. У період, коли відзначається Міжнародний день православної молоді, церковне закулісся поглянуло на добродіяння іршавської молодіжки. Дивіться на телеканалі «Перший кабельний» у неділю, 24 лютого.